Доброго дня. Доброго. Вам не двоє, у маски поставляємо, тож можемо прийти. Мене підозвати. Руслан. Саша. Дядько подзвонив, пожалівся? Та ні. Що не зв'ється? Дуже давно вже. Якісь мінти зупинили. Що це понад людей? Я не знаю, в принципі, коли цей дядько вже швидко спілкувалися, стояв з боку. Що сталося? Чоловік пожалівся, будете знімати чи що? А ні, що? Ні, я не з міліції, хлопці, я з Майдану. Курсі. Курсі. Щоб хабарі не брали. Для того ти стою. Ну так. І ми приїхали подивитися, що в них тут за відпрацювання. Значить, ми кажемо. Що вони зупиняють? Що гроші? За що зупиняють? Машини що зупиняють? Я не знаю, підозрілі машини зупиняють. Фага на буде, що, якщо з порушенням, да? Як так просто не зупиняють? Я знаю, в принципі, тут нема такого, що кожного. Тут, я так дивлюся, взагалі от зупиняють машинки, чи в нас, чи тут. Кожен другу машину бігає. Ну, що тут було з нами, одна машина з півсті, напевно. Дійсно підозрілі. А чим ця машина буде? Я ж її не питав, хлопці. Я їх машину зупинив, я коли зупиняли машину, підходжу, дивлюся, щоб взяти на прошу, не добували. А що вони об'ясняють? Не підходять до водія? Ну, в принципі, не слухаю, хлопці, я не знаю, ну це не моє спілкування. Моя задача дивитися, щоб провокації не було, щоб так далі, щоб хабарів не брали. Само собою дивлюся, там, щоб щось в кишені не запхало, там десь. Ну, може. Та навряд чи не ризикую. Ну, думаю. Але можу, так. А ти що, тут один чи ваш? У нас тут не два екіпажі. Ні, вас. Ні, ми по одному чоловіку на екіпаж. Ага. Так ви з ними їздите? В машині з ними їздите? Чи так стоїте? Це буде зора? Я знаю, ми тільки приїхали сюди, до години півтора назад. Годину назад. Добрий день. Привіт. Ні, так а чого ви з ними ось? Патрулюєте чи що? Ми саме було на Майдан. Нема Майдану. Я в курсі, що нема Майдану, шановний, це не підколіт, я вас слухаю. Я сюди теж законом не хочу.